Улыбнитесь, пожалуйста. Вот так вот. И птичка. А теперь вы. А теперь вы. Теперь вы. О. Можно ще разик? Так, конечно. Тільки так. Вот так. Супер. Да. Скажіть, будь ласка, а що вам більше подобається? Ото фотографувати самому чи фотографуватися? Ну, это зависит от обстоятельств. Иногда интересно пофотоохотиться, а иногда интересно, чтобы на тебя поохотились. А иногда можно объединить эти два процесса в одно. Ну, це в сенсі селфі. Да, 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 селфі. Ну, давайте об этом немножко чуть позже поговорим. Як ви думаєте, власне, в чому полягає магія фотографії? Мне кажется, главное волшебство фотографирования в том, что это есть воплощение древней человеческой мечты о вечной жизни. Ну, подручными физическими и химическими методами. Це як? Ну, вот, к примеру, вот семья. Ага. В 1912 году. Угу, точно. В марте, например. Матуся, это такие гимназисты, а? Да, вот они пришли сфотографировать. Прошло больше 100 лет. Их уже нет, а фотография есть. И значит, они есть. Ага, тобто бессмертные. Вот они, вот это и есть бессмертие. Сьогодні цей процес такий простий. І дешевий, бо будь-якому телефоні тепер як камера. Раз, і ти безсмертний. Але здається мені, що не завжди так було. Ні, звісно, так було не завжди. Ну от, наприклад, щоб років 100 назад запечатлеть себе на фотографії, приходилось дуже сильно потрудитися, потратити уйму времени і немалое количество денег, понимаете? Ну давайте спробуємо, ну, з'ясувати, реставрувати, уявити собі цей процес. Ну, тобто подумаємо, як мінявся процес обесмерчування чоловіка в зависимості від росту технологічного прогресу. Ну, от, наприклад, смотрите, от вот така от сім'я, да? От такі от дітки прийшли фотографувати. До мене? Да, да, к вам. Ну, от, що ви, от, як ви будете їх фотографувати? Ну, спочатку мені треба ну, зібрати цю техніку, да? Я зараз буду розповідати всю, ну, хімію цього процесу. І фізику. І фізику. Розливати ми не будемо, а просто спробуємо собі уявити. І от ця фотокамера, вона була така величезна, да? Така дерев'яна. І штатив. А, штатив. Оце таке було монументальне, важке. Оце ми все збираємо, встановлюємо. Та от тут вже в нас заздалегідь декорації, там квіточки там різні. Ну, обов'язково, в студії, да. А, і потім сама по собі така була така головна така штука, називалася пластинка така, да, така. А, це, власне, на яку потрапляло це зображення, це був наш негатив. Оце все ми туди поставили, да, цю нашу скриню, яка називається фотоапарат. Самі стали, так, і накрилися такою чорною, да, матерією. А що клієнт в це время стоїть? Цей клієнт, та, момент, цей момент клієнт просто дивиться на все те, що, а ще їх треба було правильно розставити. Бачите, вони тут стоять, у них такі пози, да, там дівчинка так стоїть, цей старший хлопчик дивиться маленький, то він з собою від медика взяв. Оці вони хвилин 30 мали стояти, поки я як фотограф налаштуюсь. Ось вони тепер дивляться на це. Да, так, я кажу, зараз вилетить пташка. І замість пташки у мене вибух такий, бабух. Це спалах, да? Для цього використовувався магній. Така вспишка. І от подивіться на їхні обличчя, вони такі
трошки перелякані, мені здається. І що? Вони могли брати фотографію і вже уходити? Ні, нічого подібного. Це ще тільки початок був. Та треба було оце все, що ми там на цю пластину спроєктували, треба було проявити, закріпити, потім це все посушити. І потім з цієї пластини на от такий спеціальний фотографічний папір оце все перенести, потім знову проявити, потім закріпити, а потім посушити, потім оце отак от обрізати і оце на цю картонку наклеїти. Ось вам фотографія. Да, это, конечно, немножечко быстрее, чем вырубить свой бюст из мрамора или нарисовать портрет на холсте маслом. Но тоже, честно говоря, приходилось потратить кучу времени. Але скільки вражень від самого процесу? Да, но ведь с годами процесс-то менялся, ускорялся. Понимаете, вместо больших и массивных пластин появилась пленка, легкая, узкая. Появились маленькие компактные фотоаппараты. Процесс закрепления и проявления стал ускоренным. И вот эта фотография плотно вошла в жизнь десятков, потом сотен, потом тысяч людей. Появился вот самый массовый фотоаппарат «Смена 8М». Точно. Я пам'ятаю, що в мене був такий фотоаппарат. Да? Мені його дали як нагороду за перемогу у соціалістичних змаганнях. Вот, фотоапарат прийшов от в руки дітей. От появились, смотрите, які даже панорамні. Можна було одним снімком зробити цілу панораму міста. І от ці всі сотні, тисячі, мільйони обладателів фотоапаратів толпою ринулись в безсмертие. А я знаю, що з'явилися такі підступні люди, які непомітно фотографують інших. Особливо часто вони фотографують відомих людей. І що, без последствий? Так, їх ще називають, ми знаємо, як їх називають, а наслідки бувають. Можна попитці дістати, але можна дістати і класну фотку. Це ви про папараці? Точно, про це. Це от такі гадюки. Але ви не забувайте, оце цей процес, коли всі отримали доступ до засобів виробництва фотографічного безсмертя, він же мав такі чудові наслідки, я би сказав. Да? Уявіть собі, темна кімната. Ванна. Точно. Да? Червоний ліхтар. Або зелений, правда? І улюблена дівчина. Это вы о чем вообще сейчас? Це я взагалі про процес проявлення і закріплення. Любви? Ні, фотографії. Ви розумієте, в той момент ми себе поводили наче маги. А? Тобто проєктуєш якесь зображення на фотографічний папір. Тут називається унібром. Унібром. Там рахуєш, потім береш цей папірчик і кидаєш в одну рідину. І там проступає зображення. Потім це зображення в іншу рідину. І це зображення закріплюється. Потім це помив, і почепив. На. І що це за зображення? Це, наприклад, чудовий образ улюбленої дівчини. Или собаки, которая вбежала случайно в кадр и все испортила. Слушайте, вы тут как той самый собачка, что зашел в кадр и всю магию нам тут зіпсував. Это не я разрушил магию, а технологический прогресс. А с появлением вот фотоаппарата моментальной фотографии Polaroid. И это чудо стало вообще обыденным и легкодоступным. Ну давайте спробуем снова повторить, как это было. Да. Так, дивіться сюди, сюди, так, посміхаємось, чик, и готово. Да, и несмотря на то,
что на самом-то деле у этого фотоаппарата масса недостатков. Во-первых, маленький формат фотографии. Во-вторых, слабенькая оптика, дороговизна фотобумаги. И вообще качество изображений было, скажем так, не совсем хорошим и сохранялось достаточно плохо. Все равно этот фотоаппарат стал массовым, популярным и все-таки внес свой серьезный вклад в обесмерчивание людей. А с появи цифрової фотографії, а вот ці всі перешкоди на шляху до створення безсмертного образу просто зовсім зникли. Але є ще одна незручність. Яка? Ну, оці всі фотографії, ці образи, іміджі, раніше їх розкладали на різні кубки, підписували, то така тема, потім дату ставили, все розбирали і складали ось в такі фотоальбоми. Да? Їх було прийнято просто роздивлятися, там, ну, згадувати різні приємні речі. Мучать этими альбомами гостей, которые приходят домой, часами їх просматривать, показывать, рассказывать, это вот здесь, это вот тут. Не хочете? Ні, спасибо большое, спасибо. А тепер, це відбувається зовсім інакше. Оці всі відцифровані іміджі, мільйонами, без жодної зупинки, скердуються у цих всіх фейсбуках, інстаграмах, однокласниках, у цих всіх соціальних мережах. І їх стільки вже наробили, що мені здається, що не вистачить життя і навіть безсмертя, щоб на них подивитися. Ну вот, ведь в этом и есть воплощение старой сказки о том, что души человеческие живут в облаках. Это же есть те облачные технологии, которые собирают все человеческие образы. Их там уже мириады, но им там не тесно, представляете? И места там хватит для всех. Слушай ты, а может и нам туди, на хмары? Так это селфи? Селфи. Внимание. Оп!